Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами Едуард Парнет. 8 травня у Дніпрі та області невеликі геомагнітні збурення, ультрафіолетовий індекс помірний, атмосферний тиск у межах норми. Мешканці обласного центру, готуйтеся! П'ятниця у настрої похмурому і скорботному. Невеликий дощ почнеться вже зранку, а найбільше води проллється після 15-ї години. Температура повітря протягом дня від 9 до 16 градусів тепла. Вітер північно-західний, ввечері стане сміливішим – до 11 метрів за секунду. Погода має погану звичку впливати на наші з вами настрій і навіть самопочуття. Не скажу, що маю універсальний засіб, але хорошу воду запропонувати можу. Чиста природна вода торгівельної марки H2O – це точна формула вашого здоров'я. Для південної частини області природа теж нічого втішного на п'ятницю не приготувала. Дощити у Марганці та Нікополі буде цілий день з переривами на короткі сонячні візити. Вранці та ввечері плюс 11-12 градусів, у день – до 14 градусів тепла. 8 травня у Кривому Розі та Жовтих Водах, як і скрізь по області, зранку до обіду дощ. На небі оселяться хмари і навіть поривчасний північно-західний вітер їх звідти не вижене. Температура повітря від 9 до 12 градусів з плюсом. У Кам'янському, Новомосковську і Павлограді вітер панує інший – південно-західний. Але на загальний настрій погоди це не впливає. День буде хмарний, з опадами і проясненнями. Тільки місцевий дощик любить поспати. Свою прогулянку він призначив на другу половину дня. Тож, після 15-ї години беріть парасолі. 8 травня 1945-му антигітлерівська коаліція офіційно прийняла акт про беззастережну капітуляцію Збройних сил нацистської Німеччини. З цієї нагоди в багатьох містах Європи та Сполучених Штатів Америки масово і щиро святкували. Люди раділи звільненню від нацизму, а символом цього звільнення стало саме 8 травня. В Україні від 2014 року почали відзначати День пам'яті і примирення. Офіційним святом він став після указу президента у 2015 році. І ми нарешті співпали з Європою, де 8 травня – офіційний день перемоги над нацизмом. Згадуємо загиблих, шануємо живих, схиляємо голову перед їхнім подвигом, безмежно вдячні за життя і мріємо про мир. З вами був Едуард Парнет. До зустрічі на 9-му.